На Рівненщині почали виводити сільськогосподарську техніку на поля. Фермери вже майже завершили підживлювати посіяний ріпак. Також підживили 3/4 озимих зернових. Окрім того, аграрії почали сіяти ранні культури. За прогнозами, цьогоріч буде засіяно 343 тисячі гектарів земель. Половину займуть зернові культури, 15% – технічні, ще стільки ж – картопля та овочі. Решту 20% від прогнозованих площ планують засадити кормовими культурами. Порівняно з минулими роками, у 2014-му прогнозується збільшення площ посіву сої та кукурузи. Про початок весняно-польових робіт місцеві аграрії вже відзвітували першому заступнику профільного міністерства. Урядовець відзначив область за готовність до сівби та наказав усім регіонам прискореними темпами розпочати роботи в полі. Це необхідно зробити по інформації Гідрометцентру України, по інформації Національної академії аграрних наук, що стосується погодних умов. Це потрібно зробити в дуже стислі агротехнічні строки і з чітким додержанням технологічних вимог, зрозуміло. Разом з тим нарікають місцеві аграрії на нестачу коштів для проведення польових робіт. Нині фермери забезпечені фінансовими ресурсами лише на 75% від необхідного. Тому сільгосптоваровиробники розраховують на банківські та комерційні кредити. Так, аграріями вже залучено 20,5 кредитних мільйонів гривень. На розгляді перебувають документи ще на 23 мільйони. Водночас аграрії завершили підготовку документів на форвардну реалізацію понад 6 тисяч тонн зерна. Це дасть можливість додатково залучити майже 7 мільйонів гривень.